19 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Депутат обласної ради Іван Гончар планує балотуватись на посаду міського голови Хмельницького на наступних виборах. Про це він заявив у відеозверненні до хмельничан. Причиною цього є моє особисте бачення концепції розвитку нашого міста. Я хочу бачити Хмельницький сучасним європейським містом, де будуть ефективно та прозоро розподілятися ресурси, де на посадах будуть працювати професіонали, незалежно від партійного квитка. Місто, де будуть поважати хмельничан. У зв'язку із цим він написав заяву про вихід із Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Чітко розуміючи вимоги статуту Всеукраїнського об'єднання «Свобода», враховуючи, що моє рішення йде в розріз з позицією партії, я змушений написати заяву про вихід, щоб не дати привід для усіляких інсинуацій. Заявляю про складання своїх депутатських повноважень. Завтра обмежить рух на 6 вулицях Хмельницького у зв'язку із проведенням ходи за традиційні сімейні цінності. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, хода розпочнеться о 13-й від Римо-католицького храму на проспекті Миру, 55. Рух транспорту частково обмежить на вулицях Бандери, Кам'янецький, Подільський, Соборній та Проскурівський. Сто 30 учасників сьогодні долучились до напівмарафону, який відбувся в Хмельницькому в рамках проекту «Сіті Ран». Про це розповіла заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, цьогоріч, окрім напівмарафону, вперше відбувся забіг із назвою «Ветеранська десятка», дистанція якого 10 кілометрів. До забігу долучились учасники АТО та операції Об'єднаних сил. Троє – ветерани зі Сполучених Штатів Америки. Подробиці далі у сюжеті. З 9-ї ранку на Хмельницькому майдані Незалежності розпочалась реєстрація учасників. Серед забігів – напівмарафон. Ми даємо їм номер, за яким вони будуть бігти. Там прикріплений чіп, щоб можна було слідкувати, скільки часу вони пробігли, щоб їм було так зручніше. І видаємо посвідчення за те, що вони прийняли участь у нашому забігі. Напівмарафон, а це 21 кілометр, сьогодні біжить учасниця з Києва Вікторія Чайка. Дівчина каже, на її рахунку більше 20 забігів. В Хмельницькому вперше приймаю участь в півмарафонах. Не вперше, я систематично півмарафон-марафон бігаю, тому це для мене не перша дистанція. Якщо я планую бігти марафон, то це по 2 тренування в день, або одна довга тренування, тобто це 1,5 години, десь 2 години в день. Цьогоріч у Хмельницькому відбувається забіг «Ветеранська десятка». Участь беруть ветерани АТО та операції Об'єднаних сил. Юрій Каламбець зі Львова у 2014 році пішов добровольцем на Схід. Пройшов Іловайський котел. До забігу у Хмельницькому готувався ретельно. Другий рік підряд я беру участь в такому забігу. Ну, що можу сказати? Можу сказати, це, як можна сказати, один із видів реабілітації, який після поранення, так як в 2014 році, виходить з Іловайського котла, отримав значні, незначні поранення, контузії. Ось, ну, зараз реабілітуємося таким видом, як біг. Готується бігти дистанцію у 10 кілометрів і учасник бойових дій на Донбасі Олександр Дармороз. Через поранення в 2015 році став незрячим. Чоловіку ампутували ногу. Перший після поранення Олександр Дармороз участь у забігу взяв в марафоні морської піхоти у Вашингтоні. Для мене тоді складно було пройти кілометр, а не те, що там його пробігти, тим паче 10. У мене з'явилася ціль, почалося тренування і була мета. Коли повернувся в Україну, були операції, але попри все потрошки продовжував тренування. Участь у ветеранській десятці бере військовослужбовець зі Сполучених Штатів Америки Джордан Чартерс. Чоловік 8 років служив у морській піхоті. До України прибув, аби допомогти нашим ветеранам проходити реабілітацію. Helping Ukrainian veterans through rehabilitation, в питаннях реабілітації, teaching English, вивчення англійської мови. Trying to work with veterans groups all around Ukraine. Ми намагаємося працювати з усіма ветеранськими організаціями в Україні. So we can help veterans that are wounded, that have PTSD. Особливо з тими, хто мають поранення, мають посттравматичний стресовий розлад. Because war is a tough thing, right? Кардамо перші
Сьогодні участь у ветеранській десятці взяло 50 військовослужбовців. У напівмарафоні 130 учасників, розповідає заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, за кожну дистанцію передбачена грошова винагорода. На напівмарафоні перше місце 10 тисяч, друге 8 тисяч, третє 6, відповідно 4 і 2. Четверте, п'яте місце. На всіх інших дистанціях це подарунки від партнерів заходу. Але всі наші подарунки покликані на те, щоб все-таки наші мешканці продовжували займатися активним, здоровим, спортивним способом життя. За словами Наталі Томусяк, ветеранська десятка в Хмельницькому – відбірковий етап до забігу морської піхоти, який відбудеться у Вашингтоні. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Вперше у Хмельницькому відбувся забіг на підборах. Про це розповіла заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, участь у ньому взяли 8 хмельничанок, які отримали подарунок набори косметики. Це забіги забави. Це для себе цікаво. З сім'ями, з друзями приходили і дійсно приймали участь. Для нас було дуже цікаво, знаєте, хто скільки людей відгукнеться. Ну, незважаючи на те, що був дощ, ви самі це бачили. Але було приємно, що все-таки на перший цей забіг, який в нас в місті проводився, на підборах, все одно прийшло 8 дівчат, які стартувались, які боролись. Також цього дня відбувся забіг дітей різних вікових категорій – це 2-4 роки, 5-7 років та 8-10 років. Загалом за солодкі призи змагалось 60 дітей, каже Наталя Томусяк. У нас активні дорослі, але потрібно це все робити з дитинства. Батьки мають надавати приклад, власний приклад. Добре, класно, коли батьки біжать, ви бачили поряд з маленькими дітьми в 2 роки. В рамках Хмельницький сітіран відбулись перегони з візочками. До них долучилось 7 учасниць. Шалений був забіг, ви самі бачили, із колясками. І такі, знаєте, були перестановки. Дуже цікаво. Ну, будемо сподіватися, що на наступний рік в нас вже більше буде. Перший етап чемпіонату України з велотріалу відбувся сьогодні в Нетішині. Участь у ньому взяли спортсмени з України, Білорусі та Молдови. Про це повідомив організатор змагань, чемпіон України з велотріалу Ян Соколовський. Подробиці далі у сюжеті. Цього року організатори першого етапу чемпіонату України з велотріалу облаштували нові траси для різних категорій спортсменів – новачків, любителів, експертів та професіоналів. Усе для того, щоб кожен міг спробувати свої сили та позмагатися за звання чемпіона, каже один з організаторів змагань Ян Соколовський. Набудували нових секторів, дуже цікаві перешкоди, хлопці вже вчора бачили, рвуться в бій. Є найсильніший наш український спортсмен – це Влад Черниш з Харкова. Того року він переміг, я того року був в друге місце. І він є, і буде боротися, і, думаю, покаже взагалі космічний результат, бо він дуже в гарній формі. Дощова погода не є завадою для змагань для професіоналів, каже багаторазовий чемпіон України та володар Кубку України з велотріалу Влад Черниш з Харкова. Додає, викладатиметься наповну. З того року ми приймали участь у, я гадаю, 3 або 4 європейських змаганнях. З досвіду європейських змагань отакі умови, вони навіть кращі, тому що у таких умовах краще можна з'ясувати, хто володіє технікою, хто більш стабільний, тому що це складніше, набагато складніше. Вологі перешкоди, дуже слизько, дуже важко залишитися колесами там, втримати рівновагу. Для залучення якнайбільшої кількості спортсменів до чемпіонату цьогоріч організатори запланували та провели чимало заходів, розповідає організатор змагань, голова громадської організації «Успішна молодь Нетішина» Катерина Костецька. Сьогодні зранку проходив велопарад, тобто як професіонали, так і аматори мали можливість проїхатися вулицями міста на різному велосипедному транспорті. Що стосується призів, то як і минулого року це будуть кубки, які зроблені власноруч Славутським підприємцем В'ячеславом Соколовським, і надані вони безкоштовно, а також будуть грошові призи. Призовий фонд змагань становить 10 тисяч гривень, які розділять між собою перші 3 переможці першого етапу чемпіонату. Попереду ще 3. Наступний розпочнеться у Львові за 3 тижні. Леся Боровець, Володимир Жданюк. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!